живемо в надзвичайно складні часи, і саме відчуваючи підтримку, ми здатні витримати все це навантаження, яке випало нам на долю. Сьогодні ми проводимо зустріч в рамках нашого проєкту, який називається «Коло підтримки». І ми проводимо таку арт-майстерню, яка називається «Іграшка антистрес». Прикладаємо наш шаблончик максимально щільненько. Заколюємо десь один раз голочкою, щоб він не совався, фетр наш. Кладемо на стіл і ручкою обводимо наш шаблончик. Я хочу подякувати об'єднання відповідальних громадян за ініціативу проведення таких заходів для дружин військових, для переселенців. Це дуже надихає і це дуже відволікає від буденності. Від буденності того, що зараз нас оточує, війна і куча негативних моментів. Думок. Хочу подякувати об'єднанню відповідальних громадян за надану можливість провести день сьогоднішній з користю для себе, відволіктися, отримати яскраві емоції та враження, зустрітися зі своїми друзями, зі своїми соратниками і побачити сьогодні ще раз, що не дивлячись на всі негативні події, які зараз відбуваються в країні, ми разом, ми підтримуємо один одного і ми намагаємося надати один одному позитивні емоції. Психологічний стан, як би сказати, гнітючий. А в такій обстановці, які дівчатка роблять нам майстер-класи, набагато краще пізнаєш людей, світ, себе, набираєшся позитивних емоцій, якогось досвіду. Тому найчастіше і найпотрібніше такі майстер-класи для таких жінок в даній ситуації, в даний період дуже потрібно. Ми всі потребуємо спілкування, ми всі потребуємо зараз підтримки, ми живемо в надзвичайно складні часи, і саме об'єднання, саме перебування в колі близьких, теплих людей, відчуваючи підтримку, ми здатні витримати все це навантаження, яке випало нам на долю.